Децентралізація, про яку так багато говорили, нарешті почала втілюватися у життя. В області запланували утворити 54 територіальні громади. Внаслідок великої перебудови межі області не зміняться. Чого не скажеш про райони? Передбачено зміну меж таких районів – Волочиського, Деражнянського, Дунаєвецького, Ізяславського, Полонського, Славутського, Старокостянтинівського, Теофіпольського, Чемеровецького, Хмельницького, Шепетівського та Ярмолинецького, від яких відійшли або до них приєднано території сільських рад інших районів. На території більшості районів Хмельниччини утворять по дві територіальні громади. Три райони обмежаться одною – це Ярмолинецький, Новоушицький і Старосинявський. Найбільше суперечок виникло у Кам'янець-Подільському районі. А все через небажання гуртуватися навколо міста над Смотричем. Жодна сільська рада навколо міста не виявила бажання приєднатися до нього. Тому із врахуванням пропозицій Кам'янець-Подільського міського голови та погодження Кам'янець-Подільської райдержадміністрації вирішено утворити Кам'янець-Подільську міську об'єднану громаду у складі міста та сіл Жовтневе, Цибулівка, Кам'янка, Голосків, Зіньків, Смотрич. Так чи інак, але об'єднання мусить відбуватися добровільно, кажуть в обласній раді. Як приклад наводять сусідню Польщу, де територіальні реформи спочатку провалилися, але згодом дали поштовх для економічного розвитку країни. Вони вирішили наскоком зробити силою, адміністративним, так сказати, рухом зробити цю реформу. Те саме провалили, вернулись до неї тільки після 14 років. І сьогодні от результат – Польща, ВВП, саме високе в Європі. До слова, в Україні відбулося вже близько 20 територіальних реформ. За радянських часів всі вони реалізувалися за принципом владної вертикалі, щоб можна було ефективно контролювати пересічних краян. Тепер обіцяють, все буде інакше. При об'єднанні враховуватимуть багато чинників. Пріоритетів громад, їх розрахункової фінансової спроможності, географічного розташування, транспортного сполучення, доступності надання ряду послуг у відповідних сферах, трудової міграції населення, підвезення дітей в школи та садочки. В якому форматі відбуватимуться чергові вибори до місцевих органів самоврядування, наразі достеменно сказати складно, адже чимало питань щодо децентралізації все ще на стадії обговорення у Верховній Раді. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.